простенька, правило єдине. Якщо хочеш, то співаєш, а не можеш ні. Шановні глядачі каналу СТВ, що сьогодні народ замерз на Майдані? Що таке народ? Ви дивитесь караоке на Майдані, до речі. Народна пісенна гра – це одна з небагатьох речей, які в Україні діють регулярно. У нас постійно працює Міністерство надзвичайних ситуацій, міліція наша, отут десь ходили шановні міліціонери, і караоке на Майдані – все, а всі інші працюють час від часу. Ви знаєте, що з караоке на Майдані постійно партнер торгова марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна, ось вона для вас стоїть, оплески торгової марки «Королівський смак». Найдорожчим подарунком, який ми розігруємо в кожній передачі «Караоке на Майдані», є оцей от королівський подарунок – 32-дюймовий плаский рідкокристалічний телевізор. І цей телевізор отримує той, хто найкраще сьогодні співає. Ця ж людина стане найкращим народним співаком цієї країни на наступний тиждень. Правда, наступної неділі ми цю людину з трону зіпхнемо, і буде інша найкраща народна співачка або співак. Друзі мої, завтра День Святого Валентина. Сьогодні караоке на Майдані проводить репетицію Дня Святого Валентина. Зараз я усім роздам валентинки, вони порожні, дивіться. Ви берете валентинку, пишете там свої любовні побажання, які завтра можуть спрацювати. П'ятеро найкращих ми нагородимо, а ви, шановні телеглядачі, подивіться і завтра можете використати для того, щоб комусь подарувати. Це ручки роздайте. Ручки роздайте, роздайте патрони, поручик Галіса. Ні, ручки я роздавати не буду. Я сподіваюся, що у вас хоча б одна ручка на усіх є. Пишіть на валентинках те, що ви завтра напишете своїм коханим. Ну, якщо це, звичайно, не секрет, і ви там не просите чогось такого неймовірного кохання. Перед другим туром я зберу ці валентинки, і ми зачитаємо найкраще. Єс. Все. Більше ніхто не хоче тренуватися перед Днем Святого Валентина. Тамара, зверніть увагу, дівчина стоїть з значком Тамара. Я раджу всім вам приходити на караоке на Майдані з значками з вашим іменем. Для того, щоб ведучий, тобто я, не плутав ваші імена у другому турі. Отже, ми переходимо до першого туру. В першому турі передачі «Караоке на Майдані», присвяченій завтрашньому Дню Святого Валентина, звичайно, співаємо пісню, яка була хітом минулого року. І пісня називається «Любов спасет мір». Ось ця жіночка, от така активна з самого ранку. Я навіть боюсь подумати, що з вами буває ввечері. Співають всі оплески Вірі Брежнєвій. В котором я живу, не делится на части, пока в нем есть любовь. Знай, не знать о наяву, каким бывает счастье, делить его с тобой. Жила-была девочка с золотистой косы, и в вагоне лед, небо, солнце и грозы. Я знаю пароль, я вижу ориентир, я верю только в это, любовь спасет мир. Я знаю пароль, я вижу ориентир, рекою разноцветной, любовь спасет мир. Я знаю пароль, я вижу ориентир, я верю только. Я вижу ориентир, я верю только в это, любовь спасет мир. Я знаю пароль, я вижу ориентир, рекой разноцветной, любовь спасет мир. Я знаю пароль, я вижу ориентир, верю только в это, любовь спасет мир. Я знаю пароль, я вижу ориентир. Я знаю, слышь, ты вспомни, помню, я к сожалению. Идите сюда, все сюда, и третий участок выбрали. Я знаю пароль, я вижу ориентир, прикольно равноцветно, любовь спасет мир. Ваши оплески песни. Любовь спасет мир. Ну, честно, вот
між нами, співаками, на... Віра Брізня співає краще, ніж ми всі разом. Я думаю, це через те, що сьогодні мінусова температура. Хто в кінці пісні крикнув «Ігор, блін»? Це ви крикнули, да? Ага, давайте. Я знаю пароль. Я вижу орієнтир, я вірю в безконечність, любов спасет мир. Математик. Математик на Майдані. Я вірю в безконечність. Можна я спою? Давай. Я знаю пароль, я вижу орієнтир, я вірю тільки в это, любов спасет мир. Возьміть, ну, пожалуйста, ну, ради Бога. Ради Бога, ну. Підождіть. Я вже не раз тут стою, но вже приїхав. Підождіть секундочку, а звідки ви приїхали? З Луганська. Ну, пожалуйста, це... не близкий путь, ну. Уважаю, подожди, секундочку, зараз. Пожалуйста, ну, зараз... ну я очень. Значит, давайте так, вот ви і ви. Хто далі, хто, звідки ви? З Києва. Так, почуваєш поки що? Звідки ви? З Ірпеня. Будь ласка. Я знаю пароль. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це таки представник Луганська сьогодні буде, і ваші області цьому мужчині. Таким чином ми... Сьогодні почуємо цих чотирьох учасників другого туру. Але ви знаєте, що з нового року діє нове правило. Ті, хто вважають, що я неправильно вибрав учасників другого туру, коли ми підійдемо до фіналу, мають можливість купити собі місце у фіналі. Причому зробити це абсолютно чесно, прозоро, і на ваших очах ці гроші будуть розіграні. Якщо людина, яка заплатить певну суму і стане учасником фіналу, виграє, вона цю суму повертає собі. А якщо ця людина програє, сума ділиться навпіл між двома іншими конкурентами-фіналістами. Отже, сьогодні в другому турі співають наступні учасники. Поліна із міста Кривий Рог. Дуже приємно. Віка. Віка. Сергій. Сергій. Коля. Коля з Луганська. Оплески учасникам другого туру. Учасники другого туру ще не готові виконувати пісні, крім одного учасника – Колі. Коля їхав з Луганська, думав про ту пісню, яку він зараз вразить нашу публіку караоке на Майдані. А ви, будь ласка, йдіть і вибирайте свої пісні. Микола, ну чесно ж відверто, ти ж не перший раз у нас. Да, не перший, ну ось дуже тягне мене сюди, ось заспівати у вас. Слухай, ну... І виграти дуже хочеться, звісно, якщо получиться. Скажи мені, будь ласка, ти скільки разів вже брав участь в караоке на Майдані? Зараз буду третій раз. Третій? Да. Та жартую, другий. Ні, мені здалося, що п'ятий. Ні, чесно, просто стояв. Скажи, будь ласка, і що ти вигравав у нас до сих пір? Ви знаєте, поки що ось таких великих подарунків не було. Однак, в принципі, десяток яєць є, так сказати. Тобто 20 яєць від нас ти вже з'їв? Так, 10 яєць з'їв. Дуже смачні. Однак, в принципі, я наївся, хочеться ще майонезу. Коля, ким ви працюєте, де ви? Я закінчив Національний університет Луганський, бакалавр мистецтв, телерепортер. Телерепортер? Так, телерепортер, за фахом. А працюю, озвучую рекламу, пишу тексти для реклами, копірайт. І наспівую навіть іноді рекламу, і ще ось тимчасово підрабатую на стильному радіо перед FM-діджеєм. Зараз ти, в зв'язку з тим, що завтра День Святого Валентина, спробуєш нам зробити якусь рекламну річ, присвячену завтрашньому дню. Гаразд. Ну, там... Шановні друзі, вітаємо всіх з завтрашнім Днем Святого Валентина. Які шановні друзі? Ну, як мінімум, закохані. Любі жінки, можна так. Любі, ну, будь ласка. Любі жінки, Ігор Кондратюк, Микола і караоке на Майдані вітають вас з наступаючим святом, Днем Святого Валентина. Щастя вам, любові, здоров'я і добробуту. І нехай все у вас буде гаразд. Дякую. Ну, і я сподіваюся, що пісню ти проживаєш краще, ніж ти зробив зараз рекламу. Реклама мені сподобалась. Сподіваюсь. Пісня? Ігор Тальков «Чистые пруди». «Чистые пруди». Оплески Миколі, слухаємо. Спасибо. Большое спасибо. Сиди есть места, куда приходим мы на миг отъединиться, где память, как строка почтового листа, нам сердце исцелит, когда оно томится, чистые пруды, застенчивые вы. Смолкли у воды чистые.
Большое спасибо всем. Я спеціально не дав тобі заспівати високу ходу, думаю, раптом щось не те буде і знову з яйцями будеш. Підеш з караоке на Майдані. Другою учасницею у нас буде Поліна, обласки Полінці. Поліночка, бери мікрофон. Скажи мені, будь ласка, звідки ти така весела? З города Кривого Рога. Ти в Кривому Розі навчаєшся в якій школі? 118-й. Це гарна школа? Да. А чим вона гарна? Хороші преподаватели. Які пісні ти от любиш виконувати, крім цієї, яку зараз нам проспіваєш? Я люблю, джазові пісні. Джазові? Так, да, рок-н-рол люблю. А що ж ти вибрала? Ну, вибрала рок-н-рол, що у нас немає фонограми. Ну, а сьогодні я хочу таку пісню. Граєш на чомусь? І граю на піаніно і займаюся вокалом. Так? Да? Скажи, будь ласка, ти дивилася останній «Х-фактор»? Так. Да. А за кого ти вболівала? За Машу Рак. Класна дівчинка. Зараз Поліна нам заспіває пісню «Я стану морем». О, а ви думали, 11 років. Слава Бровченко, музика Волкомора із репертуару Ані Лорак. Хто знає, підспівує «Обласки Поліні». Слухаємо. Я зберу валентинки, які написали. Нагадаю вам, шановні глядачі, що завтра День Святого Валентина. Сьогодні у нас генеральна репетиція завтрашнього дня усіх закоханих. І ти написала. Учителю фізики, сподіваюся. Ла-ла-ла-ла-ла. 11 років готувався? Молодець. А чому не 12? Де ви рік жили? Ла-ла-ла-ла-ла. Парлі. Ні, не так, от не так. Вибачте, ви, мабуть, пропустили початок програми. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Ми їх зачитаємо, не переживайте. Тобто, якщо хтось написав своє сокровенне, то це не той випадок. Сьогодні ми просто знайомимо глядачів з варіантами валентинок, які ви завтра можете подарувати своїм закоханим, і вони нарешті вас полюблять. Ліна, будь ласка, читайте. Далі ми переходимо до третього учасника. Третім учасником у нас стане мужчина, який приїхав з Миколаєва. Оплески йому. Здається, його звати Сергій. Сергій, скажи, будь ласка, ти спеціально приїхав на караоке чи також когось зустрічав? Приїхав до друзів, а також у справах. У справах? Так. Справи веселі, печальні? Веселі, нормальні. До дівчини? Ні, з дівчиною вже все, тому буду співати сумну пісню. Секундочку, як вже все? Так. Ти вчора втопив у Дніпрі? Ні, що значить це? Міліція не дивиться. Міліція? Ні? Ну добре, тоді вбив. Ну нічого, ти ж не сильно вбив, правильно? Ні, не сильно. Скажи, а що таке, у вас закінчилось кохання, чи просто виявилось, що ви... Просто з ним не щастить, з цим коханням. Тобі? Особисто. Сережа захотів сьогодні проспівати пісню гурту «Скай», тебе це може вбити. Натякаючи на майбутнє своїх дівчат, що, дівчата, ви ж маєте на увазі, що от Сережа, він не жартує в коханні. Ти серйозний мужчина? Дуже. Дуже? Скажи, будь ласка, ти подарунки дівчатам дарував? Так. Ну, наприклад? Наприклад? Книги, квіти. А книги найкращі подарунки. А які книги найкращі? Я кожен буду, які книги ти дарував? Книги? Достоївського. Ідіот! А треба було машину, так? Ні, просто ти розумієш, я тобі скажу чесно, як людина, яка трошки пожила на цьому світі, дівчата в 21-му сторіччі на Достоївському ніхферштес взагалі. Таких от одна на сотню. Я розумію, що неправда, але одна на сотню. А всі інші читають Коельо, це максимум. Та краще шукати одну на сотню. Шукай тоді. Але боюсь, що пісня «Тебе це може вбити», вона не допомагає пошукати. А навпаки розлякує всіх. Друзі мої, Сергій, «Тебе це може вбити», дівчина.
сторін. Я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити, тебе це може вбити. Ніж на хрест зав'язались вузолки і не розірвати, і не розв'язати, доторкнутись до зіниць, я навік тобі застиг. Все це так спонтанно і чомусь банально знати. Слухати себе, побачити зі сторони можливо. Можливо ж, це в житті можливо. У тобі так багато сторін. Я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити, тебе це може вбити. Сергій проспівав напередодні Дня Святого Валентина веселу пісню про кохання. Тебе це може вбити. Остання учасниця, яку звати Віка, виходь, будь ласка, зустрічаємо оплесками Вікторію. Вікторія, я не пам'ятаю, звідки ти приїхала? З Донецька вона приїхала. Вікторія співає більш веселу пісню, але також про страшенне кохання. Скільки тобі років? 17. 17. У тебе є хлопець? Ні. Гарна у нас передача, присвячена Дню Святого Валентина. Добре, тоді не будемо говорити про цих дурних хлопців, яких у тебе немає. Чим займаєшся, Донецьку? Я взагалі учусь в Дніпропетровську, живу в Донецькій області. Подожди, ти хочеш сказати, що ти на заняття їздиш щодня на маршрутці? Ні, я живу в общежитті. Раз в неділю їжджу. Скажи, в якому вузі? Вищі? ДНУ, Дніпропетровський національний університет імені Лесі Гончара. На якому факультеті? Біологічний. Ти будеш біологом? Да, мікробіолог. Точно? Да. Чи ти просто вивчишся і підеш працювати співачкою в бар? Ні. Ні? Ні. А тобі не подобається співачка, яка співає в барах? Ні. Чим мені тобі не подобається? Ну, ти, до речі, непогано співаєш, мені здається. У тебе є якісь такі вокальні навички? Навчалася десь? Співала? Да, я закінчила музикальну школу. А крім музичної школи, де співала? Нігде. Ніде. Ну дивись, караоке на Майдані – це непоганий трамплін для того, щоб десь ще співати. Я знаю багато таких людей, які приходили на караоке, перемагали, і потім їм так хотілося кудись виходити співати, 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 і вони доспівались до співаків. Пісня, до речі, оця, яка співає, вона одна з них. Тіна Кароль «Полюс притяження». Напередодні Дня Святого Валентина я хочу побажати Вікторії все-таки знайти хлопця, з яким вона зможе, ну, як мінімум, дружити, а може навіть і закохається. Добре, домовились? Сіба. От в цьому році, який от зараз іде, до наступного лютого приїдеш на караоке на Майдані і зробиш мені такий, ну, отчет. Скажеш, що от я знайшла, от такий-то, такий-то. До речі, може після сьогоднішньої передачі він скаже: а я ж не знав. І він з того гурту житку сусідньої кімнати. А, до речі, у вас дівчата і хлопці живуть на різних поверхах чи на одному? Всі в місті. Всі в місті? Всі в місті. Я вітаю вас з Днем Святого Валентина. Пісня Тіни Кароль «Полюс притяження» співає Вікторія з Донецька та Дніпропетровська. Оплески. Не холодно совсем обнять и ждать, чего не важно, лишь бы с тобой. Есть ты,
здається, що найбільше оплесків було у... Віки? Оскільки сьогодні на вулиці мінус, давайте все-таки зігріємося і ще раз переаплодуємо усіх наших учасників. Хто хоче, щоб у фіналі співав Коля, ваші оплески, Коля? Хто хоче, щоб у фіналі співала Поліна, ваші оплески, Полінці? Менце? Хто хоче, щоб у фіналі співав Сергій, ваші оплески, Сергій? Поки що найбільше, це значить, що ти став фіналістом. І хто хоче, щоб у фіналі співала Вікторія, ваші оплески, Вікторія? Парадокс, фатальний, як всегда, завершення. Парадокс. Парадокс. У Луганську немає яєць. Приїжджають в Київ за яйцями. І я, в принципі, розумію, що хотілося щось іншого. Ну, дивись, Коля. Ну все, а можна Валентиночку там якусь хоча б, щоб урізноманітнити, ні? Урізноманітнити. Враховуючи, не перший раз участь у передачі «Караоке на Майдані» Миколи з Луганська. О, спасибо. На честь Дня Святого Валентина Миколі разом з яйцями даримо наше велике серце «Караоке на Майдані». Видите, вже, слава Богу, вже яйця і Валентиночка вже так їх є в лучшу сторону. І 10 яєць. Спасибо, Миколі. Все, спасибо, до свидания, всім удачі, всього хорошого всім. Спасибо. Полінка, ну ти просто дуже соромилася сьогодні якось співати. Змерзла, да? Так. Не знаю. Хвилювалася. Тобі просто було сьогодні важливо взяти участь у передачі. Можеш передати своєму класу привіт. А я привіт тобі... всім. Городу Кривому Рогу і школі номер 118. Ну, отак от школа. Значить, я тобі не раджу цей подарунок показувати директрисі, тому що вона скаже, що... У тебе директор мужчина чи жінка? Жінка. Як її звати? Оксана Анатолію. Оксана Анатоліївна, у вас класна учениця, але сьогодні у неї лише 10 єсть від «Караоке на Майдані». Оплески, оплески Поліні. Шановні глядачі, ви сьогодні такі стихенькі і змерзлі, але ви чесно і правильно, на мій погляд, визначили двох фіналістів. Тому що найкраще в другому турі співали Сергій і Вікторія. Оплески їм. Поки наші учасники готуються до фіналу, ми обираємо Джокера сьогоднішньої програми. Джокер – це третій учасник фіналу, який буде збирати гроші разом з тими двома. А чому він буде збирати гроші? Тому що цей Джокер вважає, що я помилився в першому турі, вибрав людей неправильно, а він співає крутіше. Щоб потім не казали, що я погано вибираю і перемагають бозна хто. Але місце в фіналі можна придбати за ті гроші, які ви готові віддати. Як вас звати? Юля, скільки ви готові віддати за участь у фіналі? Нагадаю, що гроші, які ви зараз віддасте, якщо ви виграєте, повертаються до вас, якщо ви програєте, ці гроші діляться між Сергієм і Вікторією. Будь ласка. Всього 50 гривень, більше немає. Всього 50 гривень, друзі мої, але оскільки у нас чесна, прозора, тендерна система участі у фіналі, хто готовий дати більше за участь у фіналі? Більше. 150. Скільки ви готові дати? 150. 150. Як вас звати? Сергій. Сергій готовий дати 150 гривень у фіналі і довести, що він найкращий співак народний сьогодні в «Караоке на Майдані». Будь ласка, йдіть до мене. Показуйте свої 150 гривень. Здравствуйте. Тобто ви вважаєте, що ви співаєте краще, ніж Сергій і Вікторія? Вважаю, так. Да. Ні. Гроші показати. Але у вас більше грошей немає. Давай 150 гривень. Полюс моєго притяження. Значить, дивіться, Сергій, якщо ви виграєте сьогодні, тобто якщо в фіналі зберете більшу суму, ці гроші вам повертаються, ну і ті, які ви зберете. А якщо ви програєте, по 75 гривень вашим суперникам. Значить, ви хочете співати першим чи останнім? Я думаю, що треба останнім, треба вибрати пісню спочатку, так? Значить, і перед тим, як будете співати, зробите рекламу собі. Зараз. Давайте зараз рекламу, а потім давайте, будь ласка. Я, Сергій, считаю, что я лучше пою, чем два других участника, потому что я стараюсь, и я считаю, что лучше меня никто не может спеть, особенно те песни, которые я постоянно пою, ходя по общежитию. Подожди, ходя по общежитию? Да, и в комнате, и в коридоре, и в душе. А що за общежитие? Що за гуртожиток такий? Первое. Первое где? Первое общежитие от КПИ. КПИ? Да. Тобто, Сергій, іди готуйся, будь ласка. Сергій буде збирати гроші третім. Якщо хтось повірив у цю передвиборну агітацію, затримайте пару гривень у себе в кишенях. А зараз ми переходимо до фіналу. Так
Таким чином у вас з'явився конкурент у фіналі, ви зрозуміли, так? Але у нього є одна проблема, він ще не співав. І глядачі, в принципі, знають, на що ви здатні, і вже готові оцінити ваш спів своїми грошовими купюрами. Першою буде співати, я думаю, Віка. Так? Другим буде співати, я думаю, Сергій. Добре. Добре. Віка, що за пісня у тебе на фінал? «Рідний край». «Рідний край» Миколи Мозгового. Пісня класна. Вікторія змерзла. І якщо не хочете, щоб вона плакала після сьогоднішньої передачі, не жаліть своїх купюр. До речі, навіщо вам гроші, я не розумію. От якщо натягнути на вуха шапку, так як ти натягнула, то взагалі фонарами не почуєш, розумієш? Я думаю, що вона збивається? У неї шапочка так, що все, нічого не чути. Хто готовий порахувати гроші, при цьому не помилитися, не обманути? Точно? Йдіть сюди. Ви вмієте швидко рахувати гроші? Очі. А ким ви працюєте? Продавець. Продавець? Да. Якого плану? Ігрушки дітські. Ігрушки дітські, так? Да? Отлично. Чесний Женя з Артемовська, продавець іграшок. Зараз рахує гроші, які зібрала Вікторія. А Сергій перший. Сергій перший, тому що він брав участь у другому турі. І він завоював за оплесками можливість стати фіналістом. Збирає гроші в капелюх, співаючи пісню. А любві чужа. А любві. Все-таки завтра день Святого Валентина, да, і нам треба з Сережою якось приманювати любов до себе, да, кохання. Дівчата, зверніть увагу, класно співає хлопець, а сам. Зібрав свої гроші, і зараз жіночка, яка от хоче дуже, аж підстрибує. То що ж її гроші рахувати? Як вас звати? Наталя. Наташа, звідки ви? Я з Києва. Ви вмієте рахувати? Да, гроші? Я економіст. Економіст. Але у декретній відпустці. Але у декретній відпустці. Ну, я не розумію, а чому але? Ну, до речі, з днем закоханих вас, тих, хто у декретній відпустці зараз і ще буде.
І нарешті наш джокер сьогоднішній. Сергій, ти звідки, до речі? З Херсона. З Херсона. Сергій з Херсона, почекай. Є правило, за перше виконання пісні 40 гривень. Чужі компанії у нас не звучали, будь ласка, дайте мені 40 гривень. І от у капелюх Сергія 40 гривень, Наташа, туди. Так, пісня, яка зараз може довести всім нам, що я помилився і вибрав у другий тур неправильних людей. Надіюсь. І ця пісня... Айла Так, групи 30 Seconds to Mars. Про що пісня хоче? Про любов. Навіть якщо вона не про любов, ми з вами не зрозуміємо, друзі. Дивіться, Джокер, він думає, що він реально класно співає. І давайте зараз оцінимо, він помиляється чи ні? Тому що там є його якась компанія, тих, з ким він мешкає в гуртожитку, так вони точно за нього. Але скільки у них є грошей, ми не знаємо. Давайте знаємо. Get tired, so wasted. Surrender to nothing. Or give up what I started and stopped it from end to beginning. A new day is coming, and I am finally free. Run away, run away. Now let die. Run away, run away. Go change yourself, run away, run away, run. Nala da kala da kala now. Forever, what we have to sever, it ends up for both us. It's faster than a life is sinking, it's starting to sink in. I'm losing control now, like I can finally free. Run away, run away, now let that. Run away, run away, go change yourself. Run away, run away, then now let that. Gala, da, gala. Стоп! За перше виконання пісні гурту 30 секунд до Марса тобі 40 гривень від програми «Караоке на Майдані». Я боюся, що ця сума буде моя, от яку я зараз кину, більшу, ніж та, яку кину інші. Ну хоча, ні, респект, ні, ні, там потім буде грошенята. Як думаєш, ти виграв чи програв? Я думаю, що я виграв. Хто вміє правильно рахувати гроші людей, які виконують пісню 30 секунд до Марса? Ла-ла. Ну, йдіть сюди, будь ласка. Як вас звати? Петро. Петро, ви звідки? Закарпаття. Закарпаття, будь ласка. В Закарпатті у нас сьогодні не представлено ще жодного разу в передачі. Дивіться, гроші, які зібрав Сергій. А, до речі, як вам пісня 30 секунд до Марса? Ну, хорошо, понравилось. Понравилось? Не. Реально? Не. На 50 на 50. Значить, будь ласка, ви швиденько повинні рахувати гроші. Ну що, зараз я прочитаю найкращі валентинки. Нагадаю, завтра День Святого Валентина. О! Спасибо за губи эти. Спасибо за руки эти. Спасибо тебе, мой любимый, за то, что ты есть на свете. Вау, оплески. Хто написав? Зіночка, я вас давно запримітив. У вас таке величезне, велике сердечко. Спасибі вам за класну валентинку. Кохання поряд відчуваю, коли з тобою я втрачаю весь розум, думки і бажання. Лише тебе в цей час бажаю. Далі читати не буду. Хто написав? Підніміть лапку. Ага. Добре, немає автора. Забоялася. Чи забоявся? Хто кохає, серця не шкодує. Поцілунків, посмішок, тепла. День закоханих я кожен день святкую, бо зустріти тебе колись змогла. Оплески. Так, я вас бачу. МСЛ, не знаю, що це означає. Все. І більше пристойних без сексу валентинок Лена не знайшла. Ви останню валентинку написали. Ваші оплески дівчинці, ми вам вручаємо невеличкий також сувенір. Як вас звати? Світлана. Світлана, ви кому це написали, можна сказати? Кохання людині. Ага, не будемо казати, хто це. Спасибі вам за ваші валентинки. А зараз ми визначимо найактивнішого болівальника сьогоднішньої програми.
Спасибо. Спасибо. На фразі «визначимо вболівальника» всі кричали сильніше, ніж до того. Я вручив, звичайно, капелюшок комусь із будівельників, але враховуючи, що ви вже півроку чи більше ремонтуєте це нещасне кафе, я вам вручати не буду. Вам капелюшок, вибачте, а диски, я думаю... Диски хочу віддати ось цій дівчинці, яка цю передачу «Караоке на Майдані» займалася тим, що фотографувала передачу. Скажіть, будь ласка, ви звідки? З Києва. Як тебе звати? Даша. Даша, ти був журналістом? Не знаю. Сьогодні цілий день, я думав, що якась газета нам прислала свого фотокореспондента. Я сподіваюся, що ті класні фотографії, які в тебе там вийшли, ти їх де викладеш? В інтернеті? Так. На якому сайті? Не знаю. Не знаю. Друзі мої, спасибі, що приходите, вболіваєте за учасників програми «Караоке на Майдані». Зараз ми дізнаємося, хто переміг сьогоднішній передачі і хто стане найкращим народним співаком на наступний тиждень, і хто отримає королівський подарунок від торгомарки «Королівський смак». Оцей телевізор.